Доброго дня! Сьогодні в мене на обід три страви. Страви, які я приготувала, тому що в мене був в холодильнику кефір. Це наливний пиріг з капустою, це рибний суп і це панкейки-млинці, я так називаю. Якщо вам цікаво, будь ласка, подивіться, як все це готується. У мене буде. Я дістала філе сома, юшка, сказати, що це юшка, ні, потрібні м'ясо на кістці. Це буде в мене такий рибний суп. А основна страва, яку я хочу показати рецепт, сьогодні в мене буде, дивіться, капусти 200 грамів я стушила, одна цибулина, один болгарський перець і 4 сухих гриби. Отака капустно-грибна начинка. Це у нас буде заливний пиріг. Дуже просто готується. Сьогодні він у нас король нашого обіду. Нам необхідно кефір кімнатної температури, 2 яйця, 2 столові ложки рослинної олії, 2 чайні ложки розпушувача, 350 грамів муки, теж кімнатна температура. Всі інгредієнти, я хочу зауважити, повинні бути кімнатної температури. Це також впливає на смак і на якість виробу. Сіль і спеції по смаку. Зараз що я беру? Я 2 яйця присолю і трішечки зіб'ю разом із кефіром. Дрібка буває різна, пів чайної ложечки. Так, додаю кефір 400 мл, олію будь-яку, оливкова, якщо у вас є, інша. Так. Тепер додаю розпушувач до просіяного борошна і частинами додаю до рідкого, щоб не було у нас грудочок. Перемішую. Ніякого міксера не потрібно. Дуже швидко все це готується. Ви знаєте, я взагалі скажу, що у холодильнику в кожної господині повинен бути кефір, тому що кефір це саме такий молочний продукт, з якого можна приготувати багато-багато страв, як солодких, так і солоних. Така структура тіста. Я приготувала таку форму керамічну і заслала пергаментом. І зверху трішечки потрібно змастити рослинною олією. І будемо формувати наш пиріг. Духовку я ввімкнула 180 градусів. Зараз я виливаю. Ви як хочете? Хочете нижній шар робити товщим, а верхній товстішим? Я роблю нижній трішки товще, а верхній потоньше. І зараз викладаємо нашу начинку повністю холодну. Все, і тепер заливаю, можна ложкою. У вас буде менша форма, і буде вищий пиріг, і більше тіста вийде. У мене такий тоненький-тоненький шарок тіста. Ну, що зробиш? Форму потрібно іншу. І трішечки присиплю кунжутиком. 180 градусів відправляю 40 хвилин, а там будемо пробувати. У мене не дуже товсті шари, тому від 30 до 40 хвилин. 180 градусів. Достаю. Готово. Дивіться, який гарненький. Таке, як наче кипить. Ми повинні залишити пиріг, щоб всі оці соки, які всередині, весь рух зупинився. Аж тоді ми будемо куштувати. Але зараз шкірочка така хрумка. Хочете, залишайте так, але я прикрию такою серветочкою, щоб вона була м'якенькою. Знімаємо, беремо блюдо чи що. Майже повністю він став холодний. Обережно знімаємо. Тут у мене трішки пристало, тому що змінила пергамент, інший виробник. Чесно кажучи, я вже звикла до багаторазового пергаменту, тому цей мені щось не сподобався. І нарізаю такими шматочками. Дивіться, яка гарна тут структура. І дивіться, яка тут. Зараз ми будемо куштувати, я вам покажу, тому що з ножа не дуже мені зручно. Так, цей кусочок, що я вам шматочок показувала, це я і розриваю. Дивіться, дуже багато начинки, а тіста мало. Ви бачите?
Зараз я швиденько приготую такі на вигляд і на смак, як панкейки. Я беру один стакан кефіру, це 250 мл, кефір кімнатної температури. Додаю пів чайної ложки соди, швиденько це так перемішую. Сода повинна почати так шипіти. Додаю сюди швиденько одне яйце. Хочете, додайте трішки солі. 2 столові ложки рослинної олії. Дивіться, яка маса у нас. Швиденько це все замішуємо. 2 столові ложки. Цукор разом із содою. Я невелику кількість, щоб такі були свіженькі. 2 столові ложки олії. І на олії рослинній ми їх будемо жарити. Так, і додаю просіяне борошно. Тісто дуже швидко замішується. Нічого тут складного немає. Дивіться, яке воно однорідне. Це достатньо. Зараз швиденько розігріваю пательню, туди рослинну олію. Знаєте, чим жирніший кефір, тим більше отворів. І вони сходять тоді на панкейки. Сьогодні вони в мене схожі просто на млинці. Але нічого страшного. Можна додати трішечки соди ще. Дивіться, які вони гарненькі. Вже час перевертати, як ви думаєте? От так. О. Панкейки-млинці. На маленькому вогні, щоб вони не були сирими всередині. Так що хотіли панкейки, вийшли такі отакі оладки. Які вони гарненькі, так? Так, дивіться, готові. Знімаємо і наступну партію наливаю. Дуже смачне, але мало тіста. Наші панкейки-блинчики, за які вам казала, зараз покажу. Ось вони, дивіться, які гарненькі. Цукровою пудрою можна присипати, можна не сипати. Дивіться, які гарні. Млинці, панкейки-млинці. І юшка дуже-дуже гарно вийшло. Зараз я тарілочку насиплю і покажу вам, будь ласка, вам отакий рибний суп. І обід смачний, недорогий, готовий. Що, мої любі, готуйте, хай у вас все виходить. Саме головне, щоб було бажання, а приготувати можна з любих інгредієнтів, навіть недорогих. А буде так смачно, не наче в ресторані. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей.